Безоплатну юридичну консультацію громадянам, які перетинають лінію розмежування на КПВВ Мар'їнка та Новотроїцьке, надають фахівці бюро безоплатної вторинної правової допомоги. З якими питаннями звертаються до юристів люди, дізнавалася Ольга Дмитриченко. В цьому модулі за 800 метрів від КПВВ Мар'їнка щодня надають безоплатну правову допомогу людям, які перетинають лінію розмежування. Юристка Олена Борзило щодня консультує понад півсотні людей на всій території контрольно-пропускного пункту. За 2018 рік допомогу від юристів тут отримали понад 4 тисячі громадян. Тимчасово на контрольній території можна знаходити 60 днів, а коли знаходитися в контрольній території, знаходити скільки хочете, жодних сроків, жодних термінів не визначено. Найактуальнішою проблемою, особливо гостро вона стала з травня 2018 року, це заборгованість з пенсії. Пенсіонери позбавлені засобів для існування. Ми надаємо допомогу в складанні заяв та супроводі у суді з стягнення заборгованості з пенсії. Практика є достатньо позитивною. Дуже часто звертаються мами, у яких є діти, а батька, місце знаходження батька невідоме. Безоплатно проконсультуватися в юристів можуть всі громадяни без винятку. А ось на супровід у суді, складання скарг та заяв фахівцями бюро має право певна категорія населення. Найбільш такі наші клієнти – це внутрішні переміщені особи, які мають статус, тобто мають довідку цих переміщених осіб, учасники АТО або бойових дій, діти усі, жертви домашнього насильства. Якщо необхідно особі звернутися до суду для того, щоб відновити своє порушене право. Наші юристи з'ясовують, куди саме направляється ця особа, і вже допомагають скомунікувати з нашими юристами, які там працюють в тому місці, і які вже в свою чергу допомагають у складанні процесуальних документів, якщо це потрібно, здійснюють представництво у судах. Всього на Донеччині працює 19 пунктів надання безоплатної вторинної правової допомоги, серед яких мобільний офіс на КПВВ Новотроїцьке. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на UA Донбас.